Примірка бойового одягу, майстер-класи із самооборони, знайомство з поліцейськими та медиками. Міжнародний день захисту дітей у Тячеві відзначили нестандартно і креативно. Видовищне свято в незвичному інтерактивному форматі зібрало на площі Поштовій немало жителів та гостей міста. Упродовж всього дня зі сцени на адресу дітвори та їх батьків линули щирі слова вітань і побажань. У цей день хочу побажати вам мирного неба, яскравого сонця, гарно провести літні канікули. Окрім Тячівської міської ради, до організації свята долучились районний відділ поліції, рятувальники, прикордонники та медики екстреної медичної допомоги Тячівщини. Так, це дуже важливо, тому що діти повинні розуміти, що вони – це наше майбутнє. І ми, як працівники поліції, повинні звернути увагу на те, що дитина може хоч коли звернутися до працівника поліції і розуміти, що це її товариш і стане завжди на захист дитини. Крім того, нами сьогодні виставлені різні локації, це службові транспортні засоби, солодощі, будуть проведені різні конкурси, щоб діти із задоволенням провели сьогоднішній день. Для малечі приготували різноманітні розваги та розіграші, за участь в яких отримували нагороди. Малюнок на асфальті, конкурси на кращу перев'язку при пораненні, краще виконання прийомів самооборони та фізичну підготовку. Все це та багато інших цікавинок діти та їх батьки сприйняли на ура. Дуже хороший настрій, дітям дуже подобається. Ми пішли подивилися локації, як швидку допомогу, так і пограничну службу. Дуже цікаво дітям. З технікою, спецзасобами та зброєю, які допомагають охороняти кордон, знайомили дітей прикордонники. Ми будемо демонструємо діткам, як призарядзається автомат Калашникова. У перервах між змаганнями юних мешканців та гостей міста разом з батьками, піснями і танцями розважали творчі колективи. Свято сьогодні дуже красиве, дуже таке незабуваєме. Воно дуже було, якби, ми дуже файно відпочили. Ви дивилися, як діти виступають, і вони дуже молодці. Упродовж дня тячівці побачили багато цікавого і нового, а дехто з дітей вже розмірковує над майбутньою професією. Приїхали різні служби, і нам показують їх спецзброєння, їхні ці бронежилети. Може, хочу стати медиком. Свято додало гарного настрою не лише найменшим учасникам, а й дорослим. Тячівські батьки зауважують, такі заходи дуже потрібні, адже діти варті лише найкращого. Успіхів всім дітям! В навчанні, в житті, і щоб вони знайшли себе.